Як пахне сольона конопля? Бойс 1920 Cannabis Salta відповідає на це запитання. Друзі, це дуже прикольний ароматик, акватичний, від бренду Бойс 1920, який пахне сольоною морською акватикою з конопелькою. Це запах дуже прикольний. Він дуже носибельний, його можна носити. Я от цим набризгаюсь сьогодні. Соль, морська акватика в ароматах, не дешева акватика, дуже справжня, крута акватика. І на фоні він пахне конопелькою, кущиком коноплі. Я дуже раджу вам спробувати цю штуку, Бойс 1920 Cannabis Salata. В мене є 1 мл, стоїть всього лиш 100 гривень. Пишіть, та я розпилю цей флакончик з вами. Вже в мене брали його. Жду.